Сьогодні я вам покажу будинок, який багато людей уявляють, коли замислюються про переїзд із квартири. Власна ділянка, більше тиші, свіже повітря та можливість організувати побут саме так, як зручно вашій родині. Уже з перших кадрів можна помітити, як будинок вписується в навколишній ландшафт і не виглядає чужим серед природи. Великі вікна наповнюють приміщення денним світлом, а чисті архітектурні лінії роблять зовнішній вигляд сучасним і стриманим. Тут важлива не лише архітектура сама по собі, а те, як вона працює на людей, які житимуть в цьому будинку щодня. Подивіться, як плавно поєднуються внутрішні приміщення та відкриті тераси. У теплу пору року частина життя природно переміщується на двір. Ранкова кава, сімейні вечері та просто відпочинок після робочого дня. Кожен квадратний метр тут має своє призначення і не витрачається даремно. Саме тому будинок залишається зручним не лише на красивих візуалізаціях, а й у повсякденному житті. Далі ми детально розглянемо всі рішення цього проєкту та розберемо, як вони впливають на комфорт, зручність і щоденний досвід майбутніх власників. Сьогодні покажу проєкт будинку площею 85 метрів квадратний, який створений для людей, що хочуть отримати максимум зручності без зайвих витрат на будівництво та утримання. Я переконаний, що хороший будинок не обов'язково має бути великим. Набагато важливіше, щоб кожен квадратний метр працював на повсякденне життя родин. Саме тому цей проєкт я називаю середньосімейним універсалом. Мене звати Юрій Дуднік, я архітектор, і за роки роботи переконався, що найкращі рішення зазвичай не найдорожчі, а найпродуманіші. Цей будинок достатньо компактний, щоб залишатися доступним у будівництві, і водночас забезпечує все необхідне для комфортного проживання. У цьому відео ми детально розберемо планування, пройдемося житловими та технічними приміщеннями і поговоримо про логіку кожного рішення. Поїхали! Почнемо з головного простору будинку – вітальні. Саме сюди найчастіше потрапляє родина після робочого дня. Тут проходять зустрічі з друзями, сімейні вечері та звичайні тихі вечори вдома. Завдяки великим вікнам з двох сторін кімната наповнюється природним світлом протягом усього дня, а відкрите планування робить простір візуально більшим і легшим для сприйняття. Вранці тут приємно випити каву біля вікна, вдень поспостерігати за подвір'ям, а ввечері зібратися всією родиною за одним столом. Коли за вікном змінюються пори року, пейзаж стає частиною інтер'єру. І це одна з тих переваг заміського будинку, яку складно оцінити, поки не поживеш у ньому. Не менш важливою є тераса, яка фактично продовжує житловий простір будинку. У теплу пору року достатньо відкрити розсувну систему і вітальня плавно переходить на двір. Це зручно для сімейного відпочинку, зустрічі із друзями або просто спокійного вечора на свіжому повітрі. При цьому кухня залишається частиною спільного простору. Тому людина, яка готує, не випадає із загального спілкування. Саме такі рішення формують комфорт у повсякденному житті. Більше світла, менше зайвих перегородок, зручне пересування між зонами та відчуття, що весь будинок працює як єдина система для життя родини. Тепер переходимо до кухні, одного з найважливіших приміщень у будь-якому будинку. Саме тут починається ранок, збирається родина за сніданком і проходить значна частина повсякденного життя. Головна особливість цієї кухні – велике кутове вікно, яке повністю змінює відчуття простору. Під час приготування їжі ви не дивитесь в стіну чи вузький проріз вікна, а бачите подвір'я одразу з двох сторін. У приміщення потрапляє значно більше денного світла, а кухня здається більш відкритою та просторою. Таке рішення особливо цінуєш у повсякденному житті, коли навіть звичайні домашні справи стають приємнішими завдяки постійному контакту з тим, що відбувається за вікном. Не менш важливим є підхід до зберігання.
Замість окремої комори тут використані місткі шафи, які дозволяють тримати продукти, посуд і побутову техніку в одному місці та завжди під рукою. У результаті кухня залишається охайною і візуально легкою, без зайвих дверей, перегородок і додаткових приміщень, які забирають корисний простір. Таке планування спрощує щоденну роботу на кухні, скорочує зайві приміщення та допомагає максимально ефективно використовувати кожен метр будинку. І саме такі деталі зазвичай найбільше цінують власники вже після переїзду, коли будинок починає працювати на них у звичайних щоденних справах. Тепер переходимо до приватної частини будинку – 2 житлових кімнат, де родина проводить найбільше часу наодинці з собою. Обидві кімнати мають правильну форму, тому їх легко облаштувати без компромісів і втрати корисного простору. Тут достатньо місця для повноцінного відпочинку, роботи чи навчання, а великий внутрішній об'єм створює відчуття легкості та комфорту. Саме такі приміщення створюють відчуття особистого простору та справжнього домашнього затишку. Увечері можна спокійно усамітнитися, добре виспатися, а вранці прокидатися без відчуття тісноти. При цьому планування залишається універсальним і дозволяє адаптувати кімнати під потреби родини як сьогодні, так і через багато років. Окрему увагу я приділив природному освітленню. Великі вікна на 2 суміжних стінах наповнюють кімнати світлом протягом дня та роблять простір візуально більшим. Для зберігання речей передбачені вбудовані шафи, які не займають корисне місце в кімнатах і дозволяють підтримувати порядок без зайвих меблів. Додатково вони працюють як звукоізоляційний бар'єр між приміщеннями, тому кожен член родини отримує більше тиші та особистого простору. За потреби одну кімнату можна облаштувати як спальню для батьків, іншу як дитячу, кабінет або гостьову, і будинок легко підлаштується під зміни у вашому житті. Тепер подивимось на санвузол. У цьому проєкті він один, але головна його перевага – комфортний розмір і продумане наповнення. Для більшості сімей одного добре організованого санвузла цілком достатньо. Зате таке рішення дозволяє суттєво зменшити витрати на будівництво та інженерні системи. При цьому вам не доведеться жертвувати зручністю. Тут без проблем розміщується і повноцінна ванна, і просторий душ, а також пральна та сушильна машини, великий умивальник і місця для зберігання побутових речей. У результаті всі господарські та гігієнічні процеси зосереджені в одному добре продуманому приміщенні, що робить щоденне користування будинком більш зручним, логічним і комфортним для всієї родини. Якщо вам подобається такий формат проєктів, підтримайте відео лайком і підпишіться на канал. Ваші коментарі та активність допомагають створювати більше практичних матеріалів про проєктування та будівництво будинків. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про рішення з одним великим санвузлом замість 2 менших. Цікаво дізнатися вашу думку та досвід. А ми рухаємося далі. Тепер залишимо житлові приміщення, вийдемо назовні та подивимося на будинок очима людини, яка вперше підходить до нього через головний вхід. Тепер повернімося до головного входу в будинок. Перше, що бачить людина, підходячи до нього – компактний накритий ганок, який захищає вхід від дощу, снігу та вітру. Здавалося б, невелика деталь, але саме з таких рішень складається зручність щоденного користування будинком. Водночас ганок виконує не лише практичну функцію, а й формує характер усього фасаду. Завдяки простим геометричним формам, грі світла і тіні, будинок виглядає сучасно та виразно, без зайвого декору і дорогих оздоблювальних елементів. Я завжди вважаю, що хороша архітектура повинна бути насамперед логічною та функціональною, а її привабливість має народжуватися з продуманих пропорцій і правильних рішень, а не з великої кількості декоративних деталей. Після входу в будинок ми потрапляємо до передпокою, простору, який формує перше враження про весь дім.
тут достатньо місця, щоб комфортно перевзутися, зняти верхній одяг або зустріти гостей без відчуття тісноти. Для зберігання повсякденних речей передбачені місткі підвісні шафи, які не перевантажують інтер'єр і роблять простір візуально легшим. Також тут є зручні місця для сидіння, що особливо цінуєш у щоденному користуванні. Окремо варто звернути увагу на гардеробну, яка бере на себе значну частину функції зберігання в будинку. Саме тут можна розмістити сезонний одяг, взуття, валізи, спортивне спорядження та інші речі, які не повинні постійно перебувати на виду. Завдяки цьому передпокій залишається охайним і впорядкованим навіть у періоду активного користування будинком. Праворуч від входу розташована теплогенераторна приміщення, де зосереджені основні інженерні системи будинку. Таке розташування зручне для обслуговування, адже сюди можна потрапити прямо з вулиці, не заходячи в житлові кімнати. Незважаючи на компактні розміри, тут достатньо місця для систем опалення, гарячого водопостачання та очищення води. Природне освітлення і вентиляція забезпечують безпечну та комфортну експлуатацію. До речі, якщо вам сподобався цей проект і ви хочете уважно вивчити планування, його можна безкоштовно завантажити в гарній якості за посиланням в описі під відео. Тепер подивімося на будинок ззовні. В його основі лежить проста та раціональна форма, яка не лише добре виглядає, а й допомагає зменшити витрати під час будівництва та подальшої експлуатації. Тут немає складних виступів чи декоративних елементів, які збільшують бюджет і часто створюють додаткові проблеми в майбутньому. Для оздоблення фасаду використана декоративна штукатурка, перевірене рішення, яке добре переносить погодні навантаження та не потребує складності догляду. Поєднання світлих і темних елементів додає фасаду виразності, тому будинок виглядає сучасно й акуратно без зайвих архітектурних хитрощів. Такий підхід дозволяє отримати привабливий зовнішній вигляд, не переплачуючи за складні конструктивні рішення. Не менш важливу роль відіграє покрівля, адже саме вона багато років захищає будинок від дощу, снігу та перепадів температур. Для цього проєкту обрано двохсхилий дах із сучасним металевим покриттям, яке відоме своєю надійністю та довговічністю. Водночас головним акцентом фасаду залишається велике кутове вікно кухні, яке одразу привертає увагу та підкреслює сучасний характер будинку. З протилежного боку розташована тераса, місце, де в теплу пору року життя природно виходить за межі стін. Тут можна відпочивати з родиною, вечеряти з друзями або просто проводити час на свіжому повітрі. За потреби терасу легко адаптувати під власні потреби, тому будинок залишається гнучким і зручним для різних сценаріїв життя. Усі рішення, які ми сьогодні розглянули, підпорядковані одній простій ідеї. Будинок має бути зручним у повсякденному житті, розумним з точки зору бюджету та надійним у довгостроковій перспективі. Саме тому в цьому проєкті немає випадкових рішень чи елементів, створених лише заради ефектного вигляду. Кожен квадратний метр, кожне планувальне та інженерне рішення працює на комфорт родини та простоту експлуатації будинку. Отже, ми повністю розібрали цей будинок від планування житлових приміщень до зовнішнього вигляду. Для мене головна цінність цього проєкту полягає в тому, що він показує, комфортний, продуманий і економічно виправданий будинок не обов'язково має бути великим або надто дорогим. Тепер мені цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, які рішення вам сподобалися найбільше, а що ви змінили під власні потреби. Якщо відео було корисним, підтримуйте його лайком і підпишіться на канал. Попереду ще багато детальних проєктів будинків та архітектурних рішень. Дякую за перегляд і за ваш час. З вами був архітектор Юрій Дуднік. До зустрічі у наступних відео.